На Одещині загасили пожежі на території двох заповідників УДСНС. Зазначили, що протягом січня зафіксували понад 50 загорянь у полях та на територіях зелених насаджень у регіоні. Це рекорд для січня, коли в області немає пожежонебезпечного періоду. Масштабні загоряння рослинності сталися у Нижньодністровському нацпарку та в Дунайському біосферному заповіднику. В обласному управлінні ДСНС повідомили, що причиною загорянь став людський фактор – необережне поводження з вогнем. В обох випадках гасіння пожеж ускладнювалося тим, що спецмашини не могли під'їхати до місця горіння, а сильний вітер розносив вогонь по околицях. Найпоширенішою причиною таких пожеж є саме людський фактор – необережне поводження з вогнем. Тому головне управління ДСНС України в Одеській області звертається до мешканців Одеського регіону. Пам'ятайте, що такі пожежі завдають значного збитку екології, не кажучи вже про живі організми, які страждають від вогню. Тому не провокуйте пожеж в природних екосистемах.